Реально, я кайфую від цієї роботи. Ганяєш на тракторі собі. Офігенна робота. Мій тракторець. And now I will show you how I drive grain cart when we do harvesting in South Dakota. Let's go! It's how I load trucks! How we combining sunflower, сонечник. Also, I wanna share my experience, what I've been doing in USA. In USA, I've been combining peas, durum, soybeans, corn, and sunflower. In Ukraine, it will be горох, пшениця, кукурудза і соняшник. Отак от. Моє робоче місце. Кожені крісла. Радіо з блютузом. Кондиціонер. Тепер ганяю на такі от штуки. Okay. Грейн-карта називається. Замуровали демони!
головне, не забувай при цьому всьому. Кайфове життя. Бувай.